Вогонь! Що ми попали в БК? БК загорілась. Також наші танки були, також відбивали ті всі атаки, також нападали на них. Ну, тут такі запеклі бої були. Вони хочуть прийти обратно вийти на той кордон, де вони були. Я більше впевнений, що зірвали оце їхній наступ. Хлопці вже стоять, які прийшли навіть раніше, ніж я, то вони стоять вже 6 березня 22-го року. Ми стоїмо на смузі Луганської області. Вони якби питаються, я маю в виду рашисти, йти в наступ. Ми стримуємо, але зараз готуємося, я думаю, щось буде цікаве. Зараз їдемо із заступником командира мінометної батареї в бік Сватове на позиції мінометників. Ми їдемо до 68-ї окремої єгерської бригади, яка тут кілька місяців успішно відбиває штурми росіян, адже вони із літа поновили наступ на цей напрямок. На прошлому тижні дуже просто м'ясо йде. Дуже багато їх стоїть на нашій смузі. Ми тут для того, щоб не прийшли далі. Бо сам був в Ізюмі і бачив цей боль, ці дома. Ви проїжджали Ізюм? Так. Це боль просто дуже. Коли бачиш це на власні очі. Вони хочуть прийти обратно вийти на той кордон, де вони були. Важче, тут у них дуже працюють і дуже багато орланів. На тому напрямку, там де ми стояли, Павлівка, Угледар, там не було такого. Зала, орлани, дуже важко. Буває, що не можна підняти голову. Наша розвідка працює в будь-якому випадку. Вона бачить, якщо хлопці кажуть напрямок, звідкіля виходить виход, вони все передивляються і потім старший брат наш допомагає. Старший брат, я маю в виду, вже більше калібр, Сузана, Цезарь і 3 сімерочки. Вони вже допомагають нашим хлопцям. Я маю в виду, навіть нашим мінометчикам на днях був на пункті і бачив, коли дрончики знайшли дрончиків, російських дрончиків, то одразу накрили арто і з першого разу наші хлопці попали прямо в бліндаж. Це ми їдемо в Луганськ. Трусить неймовірно, просто все залежить матеріалів. Підписуйтесь на наш канал, не забудьте підтримати наш збір 10 мільйонів гривень для ДСБ бригад. Ось, там розриви є, то нас відсліджуємо. Зараз далі побачимо. Ми недалеко від Сватового приїхали на позиції мінометки 68-ї окремої єгерської бригади. Приїхали ми працювати сюди вночі, бо сказали нам, що вдень не заїдеш. Дуже по всьому працюють вороги, тож треба заїжджати тільки отак, на темно. Тож буде у нас вечір на Сватівському напрямку. Тут останні місяці було активно. Они каждый божий день тут сунутся. Мы стреляем каждый день. Що найважче в роботі на цьому мінометі? Перетягнути його з місця на місце. Да. Саме головне, то, що перетаскувати. 600 кг дуже тяжко 4 його тащити. Ми такої, якщо ми стріляли, то ми... По готовності вогонь. Вогонь! Вогонь! Постріл. Вони зараз побачать точно. Це розрив. По наш розрив. Це був розрив. Інгулець є ін'єст. А чув розрив? Бо якщо на 1 копійку поправка, значить це дуже, на пару метрів. Дуже шикарно. Що ми попали в БК? БК загорілась, воно все видно.
Наші дронщики побачили якесь скупчення і вирішили туди. Дали координати. Ми координатами попрацювали, прицілились одною, підкоригували і попали прямо в ціль. Ну, це специфічний міномет, він, грубо кажучи, єдиний в своєму роді. Це його назва Васильок 2Б9. Він може стріляти чергами по 4 штучки. Для ворога це така суттєва перепона. І зазвичай вони починають ховатися і припиняють штурм. Вона трошки велика по габаритах, але якщо її добре вдало вкопати, то виконує свої задачі дуже добре. І може стрельнути буквально за хвилину. Рекорд десь був 120 мін. Ого. Так. Якщо заряджати один за одним. Як командир розрахунку. Тижня 2 назад якраз був штурм, москалі йшли. І так само, то цілими днями стріляли. Зараз більш-менш тихіша обстановка. Їхня піхота лізе. Їхня піхота постійно лізе, вони пробують зайняти якісь нові позиції, більш вигідніші для них. Так само, ми стараємося того максимально не дати, просто до піхоти вони не підходили. По максимальній можливості. І на підступах, коли бачимо їхні переміщення, щоб навіть не давати їхні ж старі позиції, коли вже вони пусті, щоб вони не змогли їх знову зайняти. Прикриваємо піхоту, основна задача міномета. Піхоті перепадає. Знищувати їхню силу і захищати нашу піхоту. Буквально це тиждень зараз тихо більш-менш, а до того дуже активно ми наступали, відбивали позиції. Ну, потім ворог також підтягнув свої резерви і почали також по нас. Але ми тримаємо добре свої позиції. Спочатку ми просунулися на декілька кілометрів вперед, закріпилися. І потім вони зрозуміли, що ми можемо далі просунутися і почали контратаку, грубо кажучи. І там були запеклі бої. Рухались багато танками, БМП, броньовані машини. Ну, ми бачили по 4 танки, по 5 танків рухалося зразу. Були такі їхні марші. Пробували підбивати танки. Буквально я попадав метр від танка. Там їх добре, певне, контузило було. А так, суттєво їх покромсали. Так, тобто ви хочете сказати, що ви зривали танкові атаки ворога? Так, важко з міномета цього підбити танк, але такої шкоди поверхневої він суттєвої наносить. Там прилади, бачення їхні збиває. Якщо мотор, то її може підпалити, в принципі. А так, в більшості збиває навісне обладнання і тому подібне. За нашу зміну випрацьовували по 100 мін за зміну, то це дуже активно. Дуже інтенсивно і був бій. Також наші танки були, також відбивали ті всі атаки, також нападали на них. Тут такі запеклі бої були. Дуже щільно працює артилерія і буквально не даємо ворогу ніяк підійти до наших позицій за рахунок артилерії. Є тут наші великі брати, стоять чуть далі. У нас тут мінометів дуже багато. Оце якраз піхотна артилерія все стримує в більшості випадків. По нас теж стараються танки виловити, бо від танка не втічеш. Просто вихід і секунда буквально вже біля тебе розрив. От якраз початок штурму побратим загинув, яка з мого розрахунку, яка з біля міномета. Просто не встиг присісти. Якраз танк просто не встиг зреагувати. Якраз йшли до міномета працювати. Наш міномет якраз на ту ціль. Бере, що ми якраз. Тільки там якийсь рух, зразу викликають нас до бою. Це зараз на що почули? Вихід з їхньої сторони, це, скоріше всього, САУ. Був би танк, вже би прихід був би, десь чули. Що, передають команду до бою і починаємо кошмарити їх трохи всіх. Насипаємо і насипаємо. Тижнів 2-3 назад було таке, що сутками не стихала стрільба. Сутками. І днем, і ночі, днем, і ночі, днем, і ночі. Все, працювали. Перекошмарили трохи їх. В них же ж теж видихаються там і сили. І все. Я не знаю, що вони перестали тиснути. Може перепочити, якщо. Але я думаю, що їх менше все-таки стало трохи. Кожну хвилину може помінятися ситуація одразу. Кардинально. Так ніби тихо-тихо і тут почалося. Вчора трохи працювали, сьогодні по нас попрацювали. Завтра не знаємо, як буде воно.
А що перед цим було хлопців, то ми, в принципі, не встигаємо з ними порозмовляти, бо ми один одному, як то кажуть, 5 хвилин часу здали, ми прийняли, вони здали, вони уїхали швидко. Тому що кажемо, що цю дорогу дуже хорошо криють. Особливо як приїде тяжоло, щось броніроване, то через 10 хвилин чекай. А це та, по якій ми їхали? Так, це основна дорога. Так, вона тут вже пристреляна. Тобто тут не можна затримуватися, треба дуже Постоянно в русі. Постійно бути в русі і проскочити. Це того ми вночі до вас приїхали, а не вдень, бо ми зазвичай Да, вдень. вдень вас Ми тут трошки були в шоці великому. Да. Ми тут самим часом в шоці. Днем буваємо, хоч безпілотник зрисує і все. Тут їхні дрони шастують. Зараз щось оце, вчора, сьогодні, то щось я не чув, там може наш де пролетить. А минулий раз, як ми були, то мама не горюй. Непонятно, чи тут літають. Вони один на одному. Їхні орлани то постійно передають наші. Орлани. На Донбасі ми стояли 15 місяців на Вугледарі. Було гаряче, було тихіше. Ну, але свою роботу відпрацювали, виконали, як то кажуть. Поміняли нас, тепер сюди кинули. От зараз тут виконуємо свою роботу. Наша бригада сюди, як зайшла, ми чуть-чуть підсунули тут орків. Там не набагато, але якусь лінію фронту підсунули там на 1500 метрів, наскільки мені відомо. І зараз тримаємо і впевнено, що. Постійно говорили, що тут велике угрупування російських військ скупчилось на Куп'янському напрямку. Це ми вже зірвали їхню атаку? Думаю, що так. По-любому, що зірвали. Зірвали, бо дуже багато їхньої техніки не чув. Якби не зірвали, то вони б ще лізли, бо я більше впевнений, що зірвали оце їхній наступ, який мав бути такий конкретний. Ми сюди зайшли, вже тоді вже не було, то зрозуміло, що їх звідси вибили. Але все одно. Це не обов'язково, що їх може вибити піхота, їх може вибити навіть артилерія наша. Вибила, накрила просто артилерія, і вони просто були відійти далі і ставили ці Так і свої в позиції. Благодатному було. Ну. Артилерія їх вибила і вони самі звідти. Да, ми вже їх там добували. Да, зачищали. Да, веселі дні були. Так, це ж ви звільняли Так, ваша бригада. Наш весь якраз- розрахунок був на Благодатному перші дні. От, одні з перших, що заходили з піхотою. От, мінометна група заходила, ми теж на Благодатну. Слава Україні! Героям слава!